Хотілося б розвіяти всі думки, спекулятивні думки, навіяння, можливо, якихось політичних сил. Я думаю, дисбаланс включити в наш депутатський корпус, тому що у нас, напевно, єдине місто в області, яке не має опозиції більшості-меншості, депутатський корпус працює злагоджено, що ми закриваємо Шевченківську міську лікарню, да, чи лікарню на Шевченко. Ну, лікарня на Шевченко закрита вже з 2017 року, там існує поліклінічне відділення. На сьогодні ми реформуємо охорону здоров'я, нашу галузь, ми закрили відділ охорони здоров'я і об'єднуємо три комунальних некомерційних підприємства на базі Смілянської міської лікарні. В Шевченко буде діяти філія поліклініки, ну, назвемо її так. Хотілося б зазначити, що кажуть, там не буде лабораторії, забору крові, аналізів і все інше. Буде все, ніхто нікуди то звідти не дінеться. Буде пункт забору аналізів. Людина зможе прийти здати всі, весь спектр аналізів, які потрібно. Будуть знаходитися там 11 сімейних лікарів, 2 амбулаторії сімейної медицини, 3 терапевта будуть знаходитися і буде. Є, воно є сьогодні денний стаціонар. Денний стаціонар терапевтичного та неврологічного відділення. Тобто не буде узкопрофільних спеціалістів, це такі як лор, окуліст, ну, до речі, там окуліста і не було, і багатьох інших спеціалістів, які будуть знаходитися на території Смілянської міської лікарні. А всі інші, що людей хвилює, залишаються сімейні лікарі, залишаються терапевти, залишається денний стаціонар, залишається лабораторія і залишається рентген. Це також немаловажно, тому рентген залишається на базі Шевченківського відділення або в мікрорайоні Шевченко, да, залишається це все. Люди зараз багато спекулюють, збирають підписи, ну я не знаю, хто там їх провокує чи ініціює збір цих підписів. Людям пояснюють, ну я от декільком людей, своїм знайомим з цих підписів телефонував і запитував, чому ви підписалися, як до вас доносять цю інформацію. Ну, людям доносять інформацію, що все закривається і все буде те саме, що з медико-санітарною частиною. Це через брак іншої інформації, да, роз'яснення. Тому я хочу роз'яснити, що це неправда. Попередньо я озвучив, що там буде. Це раз. Друге, ми з депутатами, з депутатським корпусом домовилися про те, щоб ми ще раз це питання обговорили і проговорили. На вівторок ми плануємо попередньо на 15-ту годину зібрати депутатські слухання саме, зокрема, з цього питання. В великій сесійній залі активні громадяни можуть підійти, ми все розповімо, ми запросимо туди медичних працівників, будуть депутати міської ради, ми ще раз обговоримо це питання. Ми зазначимо економічну складову, яка на сьогоднішній день є, на одній поліклініці і в іншій поліклініці. Ця реформа просто необхідна для нашого міста, тому що ми утримувати лікарів і медичних працівників трьох закладів, які нам досталися від держави, ми просто фізично не можемо, тому що ніякого економічного зростання в місті не буде. Тому ми просто реорганізовуємо, але певний спектр послуг залишаємо в мікрорайоні Шевченка для того, щоб не постраждали люди, які там обслуговувалися і проживають.